Давайте прославимо нашого Господа. Це було дуже сильно. Ми можемо сідати. Група прославлення, дякую за це поклоніння, за цю прославу. Це торкається серця. Церква, привіт. Рада всіх бачити. Рада бачити тих, хто має змогу прийти сюди сьогодні. Рада бачити тих, хто дивиться цю трансляцію або буде дивитися це служіння в записі. Вірю, що Бог сьогодні для кожного приготував слово. І завдячую можливості стояти тут сьогодні військовим. Хочу подякувати також за вашу звитягу, родини військових. Дякую за те, що ви робите. Ми цінуємо вас, і ці оплески теж для вас. У нашій церкві жовтень – це місяць добробуту. Ми говоримо про різні сфери життя і думаємо, як зробити так, щоб вони були в повноті. І сьогодні я хочу поділитися 3 кроками, що спонукають до добробуту у житті. Тема проповіді «Хліб у пустелі». Ми зараз поступово будемо читати слово, тому я хочу попросити нас дістати свої мобільні телефони. У кого є друковані Біблії, теж ними скористатися. Сьогодні тут не буде місць писань. Дуже би хотілося, щоб ми всі були залучені в цей процес. Це допоможе нам запам'ятати, це допоможе нам зрозуміти щось і максимально бути в процесі. Знаєте, часом ми читаємо чергову історію з Біблії, і ми дивимося на неї як спостерігачі. Ніби щось відбувається поруч, і ти спостерігаєш, як розвертаються події, що відбувається і так далі. Але хочу сказати, що Біблія – це дзеркало, і дуже хочеться, щоб сьогодні ми усвідомили, що ця історія про нас і з вами. Тому повернись до того, хто поруч, і скажи: «Ця історія про тебе». Можна показати наступний слайд. Ми можемо поки що відкривати його, місце писання. Да, супер. Це перша книга царів, 17 розділ, 10-11 вірші. А я поки нагадаю, що дуже хочеться, щоб в процесі, коли ми поступово це читали, щоб ми постійно тримали в фокусі те, що ця історія про нас і з вами. Окей, 3 кроки, що спонукають до добробуту у житті. Читаємо першу книгу царів, 17 розділ, 10-11 вірші. Отже, він устав. Це мова йде про пророка Іллю, і пішов у Сарепту. Коли він входив, у браму міста, то побачив там жінку-вдовицю, що збирала дрова. Він озвався до неї і попросив: «Принеси мені трохи води в глечику, щоб напитись». Коли вона зібрала сіти, він знову кликнув до неї і промовив: «Візьми, будь ласка, для мене також шматок хліба». Трохи контексту. Після того, як в Ізраїлі трапляється посуха, Господь звертається до пророка Іллі, каже йому іти до Сарепти, там буде, до потоку Керіт, там він буде пити воду, і там ворони будуть його годувати. Але після того, як потік пересох, Господь знову звертається до пророка Іллі і каже: «Іди до Сарепти, там буде вдова, яка буде тебе годувати». І от він приходить, він бачить вдову, і вона збирає дрова. Він до неї звертається і просить у неї воду і хліб. І перший мій пункт називається «Перебувай у служінні». Знаєте, це той випадок, коли до вдови звертається незнайома людина, і вона явно відволікає її від справи. Тому що ця жінка, по-перше, вона збирала дрова. По-друге, вона поняття не має, хто перед нею стоїть, який статус має пророк Ілля, або як наступні дії можуть вплинути на все її життя. Зараз це просто незнайома людина, яка реально відволікає від справи. І от в цьому контексті хочеться запитати, чи часто служіння відволікає нас від справ? Від побудови бізнесу, від розвитку в кар'єрі, від стосунків з друзями, з сім'єю, від розваг якихось, від простого відпочинку. Коли з'являються проблеми, часом служіння – це от найперше, що хочеться відкинути. Хочеться сказати, я не знаю, чи ставали ви свідком того, як хтось так каже, або просто це історія про нас із вами, коли ти кажеш: «Я зараз трошки врівноважу всі свої справи і обов'язково повернусь до служіння». Знаєте, мені не складно згадати людей, які так говорили, або згадати себе в цьому періоді. Мені дуже важко згадати людей, які сказали так і повернулись назад. Коли сказали, що зараз вони щось врівноважать, вирішать свої проблеми і повернуться до служіння. На жаль, це дуже невелика кількість людей, які продовжили бути вірним Господу. І, знаєте, на таку поведінку є об'єктивні причини. Тому що, якщо бути максимально відвертим, то служіння – це незручно, невчасно і важко. Я хочу, щоб ми про це пам'ятали. Бо це незручно, коли служіння
починається у неділю, і це твій єдиний вихідний. І я не знаю, можливо, вам знайомо, коли дійсно неділя – це вихідний день, коли ти хочеш відпочити, але ти розумієш, що треба йти на служіння, і половина твого дня вже зайняті. Можливо, це момент, коли тебе реально люто привалило якимись хатніми справами, і тобі треба йти на домашку. І ти думаєш, як впоратись з цим всім і ще встигнути в цей момент на домашку. Можливо, це той момент, коли треба відкрити двері свого дому для домашки, тому що у тебе запара протягом цілого тижня, і тут ти розумієш, що треба ще прибрати, а потім приходять люди, треба їх нагодувати, а потім ще раз прибрати, а потім ще, можливо, ти відпочинеш о 2-й годині ночі. Ось, і це, типу, реально незручно. Часом буває так, коли Бог побуджує взяти участь у допомозі комусь, наприклад, послужити фінансами, а ти відкладаєш на якусь реально важливу покупку, і ти розумієш, що у тебе мінус якийсь кеш, і до цієї покупки ще треба, знаєте, йти 300 років. І ти розумієш, що треба послужити. Або, можливо, когось підвести після домашки. Бо часом враження, що коли служіння закінчується, всі вирішують собі зав'язати очі і, типу, і все. І хтось іде пішки, хтось пізно повертається, комусь їхати 2 години додому. І на цьому наше служіння закінчується. Дуже круто бачити приклад, коли люди готові служити своєю машиною. Або знаєте, ще такий момент, коли ти реально емоційно виснажений, і хтось до тебе підсаджується і каже, мені треба, щоб ти мене вислухав. І, а ти так вже, знаєте, на нулі. Я себе в цей момент порівнюю з колою, в яку кинули ментол. Знаєте, і ти такий, тримайся, тримайся. І шукаєш якісь слова, не знаю, мотивації, втіхи, а ти сам взагалі ніякий. Я хочу, щоб ми пам'ятали про те, що служіння – це незручно, невчасно і важко. Я пам'ятаю, коли тільки переїхала до Києва, я не місцева, я вступила в університет, і це змусило мене залишити все рідне, все знайоме, все комфортне. Я лишила свій дім, я лишила своє рідне місто, я лишила батьків, друзів, служіння, церкву, не знаю, якісь фінансові можливості, які у мене були. І я переїхала до міста, в якому у мене нічого не було, і я просто була ніким абсолютно. Мені було дуже некомфортно. І знаєте, з часом я прийшла в церкву спасіння, пройшло досить невелика кількість часу, і мені пропонують стати дияконом. Знаєте, я і так не відчувала опори під ногами, і тут в цей момент мене просять стати на служіння, в якому я повний нуль, як мені здається. Це був той момент, коли я була завалена навчанням, коли я думала тільки про це, коли у мене було багато проблем, тому що це нове місце, тобі нічого не відомо, ти себе реально відчуваєш ніким. Це був той момент, коли на це служіння мала ставати зовсім інша людина. І за 3 дні до того, як цю домашку мали передавати їй, вона згрішила. І знаєте, і всі такі по сторонах, хто готовий взяти домашку, і ніхто. І пропонують мені. Це було дуже незручно. Але я знаю, що коли я погодилась на це, в моменті не стало все легше, в моменті трошки накипіло. Але я розумію, що те, ким я є сьогодні, це завдяки тому служінню, завдяки тому, що в мене повірив мій лідер, завдяки тому, що в мене повірив мій пастор помісної, завдяки тому, що мене підтримала домашка. І з часом я відчула, що отримуючи опору в служінні, всі інші сфери також стали на своє місце. І я знаю, що те, ким я є, і те, що навіть я тут стою, це результат того, що я перебувала в служінні. Це служіння навчило мене бути вірним в малому, навчило мене не йти на поводу свого настрою, своїх емоцій. Ти просто служиш і ти просто лишаєшся Богу вірним. І далі він робить свої дива в моєму житті. В цей момент, знаєте, до вдови звертається пророк. Він звертається в досить незручний момент. І вона готова йому послужити. Де сьогодні Бог шукає нашого служіння? Де сьогодні ми можемо, взявши служіння, стати відповіддю для когось? Де є та зона, в якій ми можемо взяти відповідальність і бути в ній вірними? Я сказала про досить незручні сторони в служінні, але що Бог готує для тих, хто готовий в цих незручностях лишатися вірними? Я хочу до цього повернутися в кінці, а поки що ми рухаємось далі. Хочу наголосити, що коли Ілля попросив у вдови води, вона готова була йому послужити, але далі він просить у неї хліба. І ось, що вона говорить. Давайте разом прочитаємо. 1 Царів, 17 розділ, 12-13 вірші. Але вона відповіла,
Як живий Господь, Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригоршу. Пригорща – це те, що може поміститися в обидві руки. Ось настільки мало у неї було, і це було все, що вона мала. А лише пригоршу борошна в діжці і трошки олії в глечику. Оце я зібрала кілька хворостинок, піду і спечу хлібину собі та моєму синові. Ми це з'їмо і помремо. Але Ілля сказав їй: «Не переживай, іди і роби, як ти сказала. Але спочатку спечи з того борошна невеличку хлібину і принеси мені, а потім зробиш собі та своєму синові». Так, офтоп скажу, що комусь дуже стурбованому своїм фінансовим становищем, хтось може перебувати на такому рівні, як перебуває вдова. Я хочу сказати, що Бог сьогодні говорить буквально з цього слова: «Не переживай, іди і роби». Мій другий пункт називається «Будь вірним, будь щедрим у скруті». Які емоції переживає людина, яка знаходиться на межі фізично, душевно, духовно, матеріально, і в цей момент її просять віддати останнє? Я хочу, щоб ми подивилися на контекст. Ми вже зрозуміли, що Ілля відволікав явно вдову від важливої справи, але я хочу, щоб ми трошки занурились в те життя, яке мала на цей момент вдова, щоб ми зрозуміли, що вона реально перебувала на межі. Отже, перше, у неї немає чоловіка. Вона могла втратити чоловіка з декількох причин, я не можу назвати всі, але декілька є такими. Перше – це хвороба. Друге – це нестабільна ситуація в країні, і це може бути голод, так само, як вона переживала цей голод. Третє – це нещасний випадок. І четверте – це війна, тому що в ті часи це було досить розповсюджено. І знаєте, мені здається, що в контексті останніх років ми можемо хоча б приблизно розуміти, в яких умовах перебувала ця жінка. Друге, вона з малою дитиною. Це не сказано тут, але принаймні тут говориться про те, що вона нагодує свого сина, і вони разом помруть. Але далі, нижче, ми можемо бачити декілька випадків з цією вдовою, і є деталі, які вказують на те, що цей син був неповнолітнім. Тобто вона прикована до дитини, і вона не може повноцінно працювати, і вона фізично виснажена. І останнє, Ілля звертається до неї в той момент, коли у неї хлібини, є лише пригорща, це дуже мало, і він просить її в цей момент віддати цей хліб. Знаєте, коли я читала, я думала, це так нахабно підходити до людини, яка у неї вже останнє, і вона реально на межі, і у неї є право щось просити. І зверніть увагу, вона реально не просить нічого у Іллі. Вона просто розказує про ті обставини, в яких вона опинилася. Я хочу сказати, що коли Ілля попросив її про воду, вона була на межі, бо ми вже знаємо, в яких обставинах вона знаходилась. Але вона готова була йому послужити. Але коли він попросив у неї хліба, мені це говорить про те, що він попросив її перетнути межу і віддати найцінніше. Чому найцінніше? Тому що це останнє, і тому що це те, що може подовжити її життя. Знаєте, ми можемо це порівняти з собою. Чи буває так, що ми знаходимося на межі, і ми вже такі, знаєте, розхристані, ми ледве балансуємо, ми максимально виснажені, і нам здається, от зараз ще трохи, і буде якась реабілітація невеличка. Але Бог в цей момент, як Ілля, просить перетнути межу і зробити щось, що здається нам неможливим. Окей, можливо, не в таких масштабах. Можливо, він не просить нас віддати останній хліб, але він буде звертатися до нас віддати те, що є дійсно для нас дуже цінним. І це завжди боляче. Це завжди боляче це віддавати. І це не цікаво слухати про якусь вдову, допоки ми не опиняємось в цій ситуації. Тому що коли Бог просить нас щось віддати, нам здається, що він хоче нас зламати. Нам здається, що він не бачить, як нам важко, і він добиває нас в цей момент. І знаєте, я хочу навести один приклад, і в кінці цієї історії ми зрозуміємо, що те, що ми часом думаємо, що Бог нас лишає, це ілюзія. Насправді, коли він просить віддати щось цінне, він потім благословляє нас таким, що просто не вкладається в наш розум ніяким чином. Я пам'ятаю, що попередні півроку були досить складними для мене, тому що я в роботі зіткнулася з тим, що у мене не вистачило браку досвіду в побудові команди. Я також відчула, що у мене не вистачає досвіду в великих проєктах, які я погодилася з клієнтом взяти. І
Це реально, по-перше, це мене виснажувало, по-друге, я розуміла, мені треба дуже багато часу зараз вкладати в цю сферу, в роботу. Я взяла навчання, я почала переглядати якісь курси, почала практикуватися. Це також змусило мене віддати всі свої вихідні. І це реально був досить виснажливий час, тому що я мало могла приділити час друзям, сім'ї, і я реально була виснажена. І в цей же момент у деяких людей з моєї команди трапилися дуже важкі і жахливі життєві обставини. І це було не щось, в чому я мала досвід, щоб їм послужити. І це було те, що люди потребували постійної турботи і піклування. Вони постійно потребували зустрічей, вони потребували уваги, вони потребували молитв. Ми брали окремий піст, в окремий день, окрім того, що у нас є інші пости. Ти просто береш його, бо ти розумієш, що людина зробила від себе все можливе, і поки що ми не бачимо фізично дії, що щось змінюється. І це потребувало і фінансового залучення, і молитви, і просто ти робив все від себе можливе, але ти вже сам був ніяким. І в цей момент, ніколи так не робіть, я вирішую спробувати трошки підкоригувати якусь рису свого характеру, але точно не треба це робити, коли ти виснажений, бо ти схожий на якогось суперрадикального чола. Знаєте, ця риса дійсно потребувала коригувань, але у мене було враження, що я взялася за операцію без наркозу. І, типу, я просто така: жінко, зупинись, будь ласка, це крінж. І от всі просто ці три складні обставини, окрім них ще траплялись приколи у житті. І я просто в якийсь момент думаю: боже, я зараз помру. І знаєте, чи були важкі дні? Вони були. Чи були якісь роздратування, виснаження, втома? Це все було. Але ніколи не було такої думки, що ну це фатальність, це ніколи не закінчиться, я завжди буду в цьому перебувати. Ні, була надія і було розуміння, що зараз час рутини, зараз час бути щедрим у скруті, допомагати, служити, можливо, часом не спати. І я знала, що коли людина щось робить на постійній основі, вона точно досягне результату. Можливо, не за місяць, можливо, не за два, але послухайте, через місяці чотири все почалося налагоджуватись. Я здала великі проекти, які просто з Божою поміччю, тому що я знаю, це не мій рівень проєктів. Я побачила, як в житті моєї команди потроху почали вирішуватись дуже складні життєві обставини, які дійсно потребували великої кількості часу. І врешті я почула на скині, як пастор Таня сказала мені таку річ, що при тому, що я навіть не казала, що є така проблема, але вона сказала просто рандом, який опинився для мене відповіддю. Вона сказала, що є риси характеру, які Бог закладає в нас, і не треба їх змінювати, тому що вони допомагають нам у служінні, в житті, в реалізації. І це те, що нас тримає. І от після цього я закінчила, знаєте, тортури над собою. І от здавалось би, знаєте, поле зорено, ти так багато всього вклав, і ти просто от знаходишся, знаєте, в такому етапі, коли ти зараз видихнеш, скажеш «Алілуя», і будеш насолоджуватися тим, що Бог для тебе зробив, і як все круто відбувається в твоєму житті. І ось в один з таких моментів в молитві до мене звертається Бог і каже: «Складай свої повноваження в центральній церкві і переходь в церкву на Печерську». Знаєте, я чітко усвідомила, що от всі тортури, які були до цього, це було прохання про воду. А зараз Бог каже перетнути межу і дати йому хліб. І для мене це було настільки важко прийняти, тому що церква, ця церква, для мене це справжній дім. Тому що це дім, який не змусив мене поїхати під час війни. Я тут лишилась. Тому що я так багато відмовляла в якихось кар'єрних пропозиціях, які могли дати мені поштовх іти далі. І це був важкий, але свідомий вибір. Тому що я хотіла бути тут, тому що я хотіла бути в служінні, тому що я хотіла не служити 5 хвилин на тиждень. А реально, от я відчуваю Бога через служіння. Я не хочу від цього відмовлятися, тому що це найважливіше, що є. Це моя сім'я, це пастори, які для мене зіграли такий великий приклад, які, з яких просто ти надихаєшся і ти розумієш, що таке справжнє служіння і що таке справжні стосунки з Богом. Це моя команда, яку я люблю, це відчуття реалізованості, це служіння, в якому я абсолютно відчувала себе просто в центрі Божої волі. Я точно знаю, що це було моє місце. І знаєте,
коли Бог до мене з цим проханням звернувся, у мене було враження, що з мене не просто якесь сухе гілля повідкидали, було враження, що Бог вириває мене з корінням і пересаджує в абсолютно незнайоме для мене місце. І мені було боляче не тому, що я думала, що далі буде гірше. Ні, мені боляче було віддати найцінніше, тому що це останнє, чим би я готова була пожертвувати. І це було одне з найважчих, так, яке я казала коли-небудь Богу. Але коли я це сказала, я відчула просто максимальну турботу Господа в кожній зі сфер моїх життя. Я відчула, що я знаходжусь в потрібному місці, тому що саме Бог хоче, щоб я робила крок вперед. Я відчула, що в моїй команді є люди, якими я щиро захоплююсь, які так сильно люблять Бога, що ти просто не можеш бути байдужим, знаходячись в такому оточенні. Я відчула, що Бог дає мені відповідальність. Я відчула, що Він дає мені таке довготерпіння і любов, які я ніколи в житті не мала. І найголовніше, знаєте, я відчула, що пастор, якого я можу назвати своїм другом, для мене це дуже цінно. І я не кажу, що щось мені бракувало тут. Я просто хочу показати, що коли ти вирішуєш бути щедрим у скруті, і коли ти вирішуєш бути в епіцентрі Божої волі, як важко би це не було, ти відчуваєш, що Бог за декілька тижнів робить так, щоб в чужому домі ти відчув себе частиною сім'ї, і ти міг назвати це місце вже своїм домом. Для мене це сталося максимально швидко. Чи готовий я віддати те, що складає для мене цінність, сьогодні Богу? Чи готовий я пожертвувати найціннішим? Чи готовий я не просто дати Богу води, а віддати йому найцінніше – це хліб? Чи готовий я перетнути цю межу сьогодні, щоб просто сказати Богу так? Чи вміємо ми бути щедрими на слова вдячності в моменти скрути? Чи вміємо ми бути фінансово щедрими тоді, коли самі відчуваємо якусь потребу? Чи вміємо ми бути щедрими на турботу, коли нам вона сама потрібна? Чи вміємо ми це робити? Я хочу зазначити, що тільки ми знаємо, чим закінчилась ця історія. Вдова зараз перебуває в моменті, коли Ілля просить її віддати останнє. Що вона відчуває? Вона реально сумнівається, але врешті вона погоджується це зробити. Можливо, саме зараз ти не перебуваєш в моменті, коли все добре. Можливо, зараз ти на межі і ти реально виснажений. Я хочу сказати, що Бог готує для тебе щось більше. І коли Він просить тебе віддати найцінніше, знай, що після цього піде те, на що ти ніколи в житті своїми силами не досяг і не міг розраховувати. Можливо, саме зараз ти відчуваєш знаходишся в тому моменті, коли ти на межі і ти не знаєш, що робити. Давайте подивимось, що було далі в цій історії і як Бог дав свою відповідь для цієї жінки. Мій третій пункт називається «Бог віддає з відсотками». Перша книга царів, 17 розділ, 14-16 вірші. Давайте разом прочитаємо і запам'ятаємо це місце, тому що я вірю, що воно може відіграти ключову роль в нашому житті. Це говорить пророк Ілля. Адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ. Тож вона пішла і зробила, як сказав Ілля. Таким чином вони мали що їсти, вона і він та вся родина багато днів. Борошно в діжці не закінчувалось, так само й олії в глечику не ставало менше, як і провістив Господь у своєму слові через Іллю. Мені подобається, що жінка спочатку отримала відкриття, вона спочатку отримала слово від Господа і потім пішла це робити. Отримайте в своєму житті відкриття на ту сферу життя, в якій ви відчуваєте найбільший голод. Тому що коли вам буде важко, коли ви пообіцяєте Богу бути вірними в скруті, коли ви пообіцяєте Богу служити, можуть настати складні часи. Але просто тримайте це слово, тому що воно буде вас підкріпляти в цей момент. Мені подобається також строка, яка написана нижче. Таким чином вони мали що їсти. Вона, він та вся родина багато днів. Наскільки щедрим є наш Господь. Просто за одну хлібину, останню. Я хочу сказати, що це не просто була одна хлібина. Вона була єдиною. За єдину хлібину, яку пожертвувала вдова для пророка Іллі, Господь благословляє, давайте звернемо увагу, не тільки її і не тільки одною хлібиною. Він благословляє всю родину на багато днів. На початку служіння ми говорили про те, що
Служіння – це важко, це складно, це виснажливо, але що Господь обіцяє тим, хто продовжуватимуть бути вірними? Господь обіцяє дати їм життя. В прямому сенсі. Тому що на прикладі цієї історії ми бачимо, як Бог за велику жертву потурбувався на багато днів про родину цієї вдови. Родина – це не просто сім'я, це не просто жінка і її син. Родина – це родичі. Бог настільки щедрий просто тому, що вона сказала так. Хоча, чесно кажучи, це не просто, це дуже важко. І знаєте, я просто думала, не просто, я думала, що би було, якби вона не дала пророку Іллі хлібину? Там було написано, що ми з'їмо і помремо. Скільки вистачає, от коли у тебе така горстка хлібини, от наскільки її вистачить? Я думаю, що вони дуже би швидко померли. Але вірність, щедрість у такий важкий момент допомогли цій вдові мати життя. Вони подарували життя всій родині. А я хочу нагадати, що в цей момент в Ізраїлі була посуха, був голод і була економічна криза. Місяць добробуту у нашій сім'ї, у нашій церкві і сім'ї. Як його здобути? Перше, перебувай у служінні, навіть коли важко, бо це твоя інвестиція в життя. Друге, будь щедрим у скруті, вірним у рутині. Бог каже сьогодні, не переживай, іди і роби. Його слово не повертається марним, воно виконує те, заради чого Бог його посилає на цю землю. І пам'ятай, що Бог віддає з відсотками. Від Його благословіння будеш насичений ти і вся твоя родина, всі, хто є дотичним, всі твої ближні. Давайте підведемося. Знаєте, можливо, тут є люди, які відчувають душевний голод сьогодні, які відчувають фізичний голод, це може бути якийсь недуг, це може бути депресія. Можливо, є люди, які відчувають духовний голод, можливо, вони просто загубились і не знають, як бути далі, вони не знають, яке служіння їм обрати, вони не знають, чи в правильному сезоні життя і в правильному місці вони знаходяться. Можливо, ми відчуваємо фінансовий голод, тому що зараз не супер сприятливі умови в нашій країні. І це все відчувала ця жінка. Умови не змінилися. Вони такі ж, знаєте, невдалі, як можна подумати і зараз. Але я хочу нагадати, як називається проповідь. Ця проповідь називається «Хліб у пустелі». І я вірю, і я знаю, що Господь сьогодні буде відповідати на наші потреби. Він буде відповідати на той голод, який ми маємо. Я вірю, що сьогодні після цієї молитви Господь буде робити роботу в нашому серці. І ви обов'язково побачите, як Він просто тримає вас в своїй руці. Давайте зараз помолимось, закриємо наші очі і звернемося до Господа. Буквально ще 30 секунд. Давайте подумаємо, в якій зі сфер життя я відчуваю найбільший голод. Що сьогодні бракує в моєму житті? Де би я хотіла отримати насичення? Давайте просто зараз дійсно закритими очима побудемо трошки в Божій присутності. В Івана 14:6 написано: Ісус говорить, я є дорога, і правда, і життя. Я знаю, що Він сьогодні буде прокладати для нас дорогу, буде прокладати в своїй істині, і Він буде дарувати нам життя. І це буде відповідь від Ісуса. Не шукай відповіді десь на стороні. Господь є відповідь, Він є правдою і життям. Давайте помолимось. Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твою присутність. Я дякую Тобі, Господи, за те, що в Твоїй присутності ми можемо відчувати повноту, ми можемо відчувати насичення. Ми можемо відчувати, Господи, наскільки Ти сильно нас любиш. Я прошу, щоб Ти прямо зараз пройшовся по рядах, торкнувся кожного серця. Господи, ми не знаємо, Ти знаєш, що кожен відчуває. Можливо, хтось зараз в такій скруті знаходиться. І, можливо, Господи, ця людина поклала так багато заради Тебе. Можливо, ця людина максимально вірна в служінні. Можливо, ця людина так багато сіє.
і вона не бачить урожаю в своєму житті. Я прошу тебе, щоб ти торкнувся цю людину. Я прошу, Господи, щоб ти надихнув її, щоб ти дав їй слово, щоб ти дав їй відкриття, на якому вона могла стояти і в якому вона могла бачити життя. Господи, я прошу тебе, нагодуй голодних, нагодуй тих, хто втратив роботу, хто не відчуває себе реалізованим в тій роботі, яку він має, в цій професії, яку він обрав. Я прошу тебе, щоб ти давав свої знання, давав людей, які будуть допомагати, давав наставників, давав забезпечення. Господи, я знаю, що ти щедрий, і я знаю, що ти нагодуєш навіть у найбільшій пустелі світу. Я прошу тебе за тих, хто відчуває душевний голод. Можливо, це депресія, можливо, це виснаження, можливо, це, Господи, страх, тривога. Так багато нас, які це відчувають. Я прошу тебе, Господи, щоб прямо зараз ти поселив мир в серці такої людини. Я прошу тебе, Господи, щоб ти дав втішення. Я прошу, Господи, щоб ти емоційно дав їй наснагу, щоб ти показав їй майбутнє, щоб ця людина мала цілі, мала мрії, Господи, щоб ти вкладав ці цілі і мрії в її серце, щоб ти давав їй можливість робити щось прекрасне для тебе. Можливо, Господи, хтось відчуває фінансовий голод або духовний. Можливо, він загубив себе і не розуміє, хто він взагалі. Він не розуміє свого покликання. Він втратив зв'язок з тобою, Боже. Він шукає відповідь десь, а не у тебе. Я прошу тебе, щоб прямо зараз саме ти проговорив до цієї людини. Я прошу, Господи, щоб ти звершував цю роботу протягом тижня, протягом місяця, протягом життя в нашому серці. Дай нам, Господи, завжди покладатися на тебе, завжди знати, що ти є дорога, шлях, правда і життя. Я дякую тобі, Господи, за твою відповідь. Я прошу тебе, дай нам прославити тебе цими чудесами, які ти вже приготував для нас. Прошу тебе, дай не забути, дай не тримати це в собі. Дай, Господи, мудрості кожному з нас, щоб розказати про те, наскільки ти величний, тому що ти Бог, який відповідає на наші потреби. Ми дякуємо тобі, ми славимо тебе. І нехай твоє ім'я буде звеличене. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.